до нашої шкільної акції. Квіти, вибачте, замість квітів гроші на допомогу постраждалим на Сході. Кожному, кожній дитині, кожному дорослому. Сьогодні в класах пройде збір цих коштів, які ми підрахуємо за допомогою нашої ради школи, і потім звітуємо, куди ми її з вами направимо. Але свято, діти, триває. І сьогодні такий яскравий сонячний першовересень зібрав нас опять на порозі нашої рідної школи. Я дуже рада всіх вас бачити. Вітаю вас з початком нового навчального року. Бажаю вам сил, натхнення, розуму, вашим вчителям терпіння в досяганні вами великих досягнень. Але бачите, мабуть, життя триває саме по собі. І наші найперші діти, найсамі молодші наші учні, які сьогодні вперше завітали на нашу лінійку, це наші першокласники, як ми вже привітали їх, вони сьогодні вперше велися в нашу шкільну родину. Їх поведуть такий нескінченний, несправний, який є країна знань, їхні перші вчителі. Це і Ілона Васильівна, і Валентина Лукачівна, Тетяна Анатоліївна, Тетяна Ігорівна. Найкращі вчителі нашої школи. І я так думаю, що ми з вами теж дуже радісно їх зустрінемо, ніколи не образимо і будемо їм допомагати. Гляньте тільки, які вони маленькі, але які вони розумні. Які в них очки блистять і хочуть навчитися дуже багато. Чому? А наші найстарші діти, 11-класники, сьогодні зустрічають свій останній 1 вересень. Тож побажаємо їм набратися тих знань, які допоможуть їм пройти зовнішнє незалежне оцінювання і поступити туди, куди вони хочуть. Щоб їхня доля склалася дуже гарно. Наш 1 вересень починаємо ми завжди з подяки, з великої. Подяки вчителям, які вас вчать на протязі 11 років. І от першу подяку, яку я хочу сьогодні висловити, за якісну роботу зі здібними учнями, які в цьому році 8 призових місць ми завоювали на міських олімпіадах. І першою такою першу подяку я хочу висловити завучу нашої школи Маїсенко Ірині Васильівні за третє місце з географії. Могилевець Оксана Володимирівна підготувала не одну дитину до мами. Висловлюємо їй подяку. Дякую, Оксаночка, побачте. Рябцева Ірина Володимирівна. Я не чую бурних оплесків. Ковальчук Миколаївна. Третє місце з правознавства. Ольга Миколаївна. Знову Євгенія Олексіївна, психолог нашої школи, третє місце з психології. Ільчищева Тетяна Сергіївна, перше місце з обслуговуючої праці. Пужайло Володимир Володимирович. Євгенія Олексіївна, трошки швиденько. Дем'янова Юлія Сергіївна, третє місце з іноземної мови. Борис Ілона Васильівна. Павлюк Світлана Анатоліївна. За якісну організацію літнього оздоровлення наших учнів. Шаховський Володимир Вікторович. За допомогу в організації всіх наших свят. Дякую вам.